Іде? Да, вже включили, ми в прямому ефірі. Да? Вітаю, фейсбучні друзі. Хочу зробити для вас ексклюзив. Сам Ляшко зараз вам проведе трансляцію із Верховної Ради, щоб ви бачили, як працюють ваші народні обранці. Дай мені, Діма, телефон. Це Дмитро Лінько, який зараз тримав телефон. Зараз я вам його покажу. Дмитро Лінько, Ігор Мосійчук, Сергій Скуратовський, Василя Мельченко, Олексій Кириченко, Денис Сіланків. Тобто наші переважно працюють, зараз ще підтягнуться. А тепер давайте походимо по залу, подивимося, як же працює наші народні обранці, яким ви бабки платите. Вам вони кажуть, що не треба піднімати грошей, собі не відмовляються піднімати. Чи ходять вони на роботу? Ану, дивимося. Сектор Батьківщини, от гляньте, сектор Батьківщини, пустий. Ні однієї людини, ні однієї людини. Ідемо до жопоблоку, подивимося, як жопоблок захищає інтереси своїх виборців, яких вони надурили на виборах. І тепер то, що ми бачимо? Майже нікого немає. Один Мирошниченко Юрій, ну цей завжди працює. А так пусто. Пусто, немає нікого. Не вміють. А, вон кричать. Бачите, все-таки знайшлися частини. От знайшлися частини, бачите, сама відповідальність. 5 чоловік і 45, ганьба вам. Дурите своїх виборців. Своїх виборців дурите. Але треба віддати належне тим, хто працює, бачите, відповідальність. Кожний п'ятниць. Бо, ну, Шурмі нічого робить, дівчата його не люблять, він любить родину, він любить виборців, тому стоїть і працює. Чи сидить, працює. Бажаю успіху, підтягуйте своїх, ще по Москвах поїхали, ваші бойки. Дивимося далі. Де? Ану. Ще раз можете їх зняти? Так, дивимося. Народний фронт. Біловол працює. Ну, Біловол. Харків'янам вітання передай. Я, виборці тебе ще люблять, Олександр. Ті ж себе думкою, що люблять. Так. Вітаю. Дивимося далі. О, Логвінський. Я наш Логвінський. Так. Дивимося. Привітаю. Народний фронт працюють. Нові депутати працюють від Київщини, працюють. Трохимович готує законопроекти по знищенню місцевого самоврядування. По підтримці. Так, Люда, ти пенсійний вік будеш піднімати чи ні? Народу розкажи, не будеш. Княжицький завжди на посту захищав українську мову і українську культуру. Ну а це моя любима Гранд Мадам. Це найкраща харківська представниця. Сочка, розкажи народу, ти людей любиш чи ні? Чого ти ховаєшся там на гальорці? Йди народу правду розказуй. Він на балконі на гальорці. Так. Дмитро Тимчук на інформаційному вістрі боротьби проти російської агресії. Так, ну небагато, не густо в Народному фронті. Головне, що Лідовських на місці. Це пів Народного фронту. Ось вона сидить. Ну а тепер давайте подивимося на злочинну БПП. Хто? Співаковський є? Хто ще є? Є Шимкович, є, і більше нікого немає. Як же не згадати професора Співаковського, один з найдостойніших депутатів парламенту. Подивіться, пусті ряди БПП. Да. Бачу, Павло Кишкар є. Так. Дивимося далі БПП. Де удар? Ударився головою, немає удару, нікого немає. Де БПП? Один Шверк сидить. Цей Молошкін сказав, щоб він седьма сидів тут. Інших немає. Є Мустафа. Мустафа, ага. Наш Валерій Карпунцов ображається на мене і Оксана Білозір, що я персонально їх не назвав. Вибачаюсь, друзі, ви заслуговуєте на персональну згадку, бо ви достойні люди. Рибчинський, славний Рибчинський, який обіцяє 100 разів зайти в фракцію Радикальної партії, але все шукає кращого шукає. Соціал-демократи надурили простих людей, кинули простих людей. Забули про простих людей, простих людей багато, а партії вже зрадили. Наші достойні представники кримських татар, Джемільов Мустафа, який на роботі працює. Мустафа, ага, вітаю вас, ми в Фейсбуці, в прямому ефірі. Пан Мустафа готує, очевидно, наступні резолюції по захисту наших братів-татар. Бажаємо успіху. Бачимо, наші тутці, наші з Дашком. Лещенко жде, коли йому знову піджак порвуть. Бачите, сьогодні зняв піджак, щоб йому його не рвали. Одягнув світер одягнув.
Так, самопоміч. Ну, самопоміч, як завжди, працює. Правда, не хочуть брати і робити, але імітують, що працюють. Хорошо, молодці. Так, ну а всіх інших немає. Гляньте, кого немає. Немає «Батьківщини» і немає «Опозиційного блоку». Немає «Опозиційного блоку», майже нікого немає. Що я хочу сказати, шановні люди? Бачите, от оцей має бути стільки депутатів. Скільки їх зараз у залі депутатів? Їх чоловік 70. Я думаю, що на весь парламент і має бути 70 чоловік. Героїчна Оксана Сироїд, яка мучиться і годину читає депутатські запити. Ці депутатські запити, правда, ніхто не читає, чиновники, і відповіді їй не дають. Але Оксана героїчно годину читає ці запити. Оксано, хай вам Бог помагає. І народ вас бачить. Так, дивимося далі. На балконі преса є? Є, трохи є. Незалежної преси ще трохи осталося. Глядачів немає. На цей цирк ніхто не хоче дивитися. Ні учасників, ні глядачів немає. Хочу окремо, шановні глядачі, показати вам працівників секретаріату. Це герої невидимого фронту, на яких ніхто ніколи не звертає увагу, але це насправді люди, які забезпечують роботу парламенту. І без яких роботи парламенту бути не може. Ось я хочу, щоб ви їх бачили і знали, що це ті люди, які організовують роботу парламенту, наші помічники, які і над системою працюють, і над усім іншим. Тому побажаємо їм успіху, дівчатка, вам і здоров'я. І ми не дамо забрати вас 8 березня. 8 березня у вас повинно бути кожен день, а не хочуть поразити свято 8 березня в наших квіток забрати. Не дамо. Так, Валерій Карпунцов, розкажи, ми відновили керівника клініки Козявкіна. Це діти, де лікуються серебральним паралічем, ми разом з Валерієм Карпунцовим боролись, його зняли, ми відновили його на посаді. Ми знайшли тепер 3 місяці боротьби для того, щоб визнати, що 5/5/25 визнала ВО міністра охорони здоров'я, що це дійсно нецінний досвід, який не можна знищити, втрачати. От, пішло розуміння, але, на жаль, цинічних людей на своїй Україні багато. Приїхало під 100 сиріт інвалідів до нього лікуватися, Пускавець зараз. У нього, на жаль, із-за того, що в нас розруха, що в нас положили банки, Ексімбанк забрав кредит одного з банків, в якому у нього були кошти, от, в якому він не брав Ексімбанку гроші. Але зараз Ексімбанк це робить, списав 2 мільйони 600 гривень, які для діток... І позбавляють дітей сиріт можливості лікуватися. Їжі позбавляють. Сьогодні ми з Валерієм Карпунцовим підписали відповідне звернення. До речі, Валерій, вибач, ти безумовно красивий козак, але я бачу коментарі, люди пишуть, Ляшко, покажіть себе. Зараз покажу. О, подивіться, який Ляшко. Самий крутий, самий кращий, самий молодий. Після Оксани Білозір і Ольги Бєлькової. З ними мені тягатися я навіть не буду. Що я вам хочу сказати, дорогі друзі? Що найголовніше? З оптимізмом дивитися на життя. Ну і трохи долю гумору. Бо якщо серйозно на все дивитися, можна чокнутися. Хорошо, ходімо далі. На Ляшка надивились, хорошого потрошку. Дивимося далі. Ні, мені пишуть Ляшко комуніст. Ні, не комуніст. Ляшко український патріот і україноцентрист, а не комуніст. Слухайте, до речі, глядачі, я вам скажу, у вас виборців стільки немає, як мене людей дивиться в Фейсбуці. Так що доплачуйте гроші за те, що вас показуємо. Так. Мені, ви знаєте, коли я дивлюся на ці пусті місця, я зразу рахую все на гроші. Оскільки людина нормальна получає грошей, 1,5-2 тисячі гривень на місяць. І депутат, який получає там 20 тисяч, 15, хтось там пенсію 15 тисяч собі понараховував. І невже не можуть паразит прийти півдня посидіти в раді, а? Воно ж тут не гаряче, не холодно, не пече під задницю. І яка проблема хоч посидіти, якщо ти законопроекти, де Мартовицький? Нема Мартовицького. Питайте в нього, де він є. Я просто одразу бачу, шановні друзі, ваші коментарі, де Савченко. Савченко, видно, із сепарами знову торгується чи зустрічається. Ви краще спитайте, де московська Зозуля Тимошенко. Теж немає. І лідера жопоблоку Бойка нема. Видно, Жулька готується до інтерівського ефіру. Це ж вони домовилися. О, товаришка Гострикова. Я хочу вам окремо представити цю епічну персону. Це моя подруга. Це моя ліпша подруга, яка бореться за національного виробника. За національного виробника. І за візовий режим для простих українців. Це правильно. Я потерпаю 5 місяців без шенгенської візи, бо повірила євроінтегратором. Ну нічого. І оголошую безстроковий страйк. Хай би народ так потерпав, як ви потерпаєте. Ну, до речі, народ, шановні колеги депутати, народ в коментарях пише ворюги і злодюги. Правду пише чи ні? А про вас? Думаю, що про багатьох, на жаль, так. Да.
Але про присутніх тут навряд чи. Про Ляшка тільки хорошо, Лещенко. Ти жаба задав, як ти про Ляшка будеш думати. А в мене тут філіал Кнесета зібрався. Не знаю, як насчет філіала Кнесета, але хочу сказати, що Георгій Логвінський, нещодавно обраний віце-президентом парламентської асамблеї Ради Європи, це дуже достойна людина, високоінтелектуальна, дуже хороший юрист, і я маю за честь з ним товаришувати і мати добрі стосунки. Це наш Мосійчук. Може, хто не вгадав, бо, як ви пам'ятаєте, раніше було вдвічі більше Мосійчука. Ми навіть підозрювали, що ті роди, які в тюрму його посадили, підмінили нашого брата. Але я хочу сказати, що Ігор Мосійчук за останній час дуже помінявся. Він виріс, він став серйозним, він став відповідальним, і він нарешті зрозумів, як кожен із депутатів радикалів, що народний депутат України – це справа відповідальна, і що це не дитячий садок і не пісочниця, і треба захищати людей. Народ питає, де жопоблок? В жопі жопоблок. Ну де? Звідки прийшли, туди хай йдуть. Так, це Дмитро Лінько. Героїчний командир батальйону «Свята Діва Марія». Я з ним познайомився на фронті, молодий, розумний. І найголовніше – людина, яка реально хоче змін в країні. Позавчора був на Кіровоградщині, разом із селянами боролися за те, щоб ціну на молоко захистити. І перемогли. У людей хотіли 300 паїв забрати олігарх Веребський. Дмитро Лінько разом з моїми партійцями на Кіровоградщині захистив їх. І я, Діма, тобі дякую. Мосійчук, я вернусь до тебе. Народ пише, капець, як похудів. Ігор, я йому дам партійне доручення, рецепт розказати похудіння. Усі, хто потребує похудіння, звертайтесь до Мосійчука. Тільки після того, як проголосують за радикальну партію. Ні. Хай голосують за кого завгодно. Головне, що ми всіх українців підтримуємо. Для нас головне, щоб українці були живі, здорові, струнки, освічені, щоб батьки могли годувати своїх дітей і щоб у кожного була робота і зарплата. Гідне життя. А за кого вони голосують, ну хай їм Бог підказує. А Бог підказати може тільки одне – за радикальну партію. Так що бажаю успіху. Далі. Сергій Скуратовський, мій бойовий побратим, нещодавно відзначив день народження. Дуже людина, звісно, говорить мало, але робить багато. І це слава Богу. Денис Сілантів – герой. Правда, так і не навчив мене плавати. Денис, совісті в тебе немає. Виключу з фракції, якщо не научиш лідера плавати. За це. Василя Мельченко, мій багатолітній помічник. Бачите, як відповідально ставиться до роботи? Думаю про Україну, про український народ. Василь, хватить думати. Усі думають і говорять. Зробіть для України щось, паразити, а то тільки думаєте. Школи, Олексій, садочки, Олексій Кириченко, лікар, майбутній міністр охорони здоров'я. Якщо запропонує народу реальну систему реформування, щоб люди мали... Що таке реформа системи охорони здоров'я? Щоб це... люди жили краще. Правильно. І щоб люди... вони отримували медичну допомогу і не були вимушені при цьому віддавати останнє слово. Правильно. От вам міністр охорони здоров'я від радикальної партії. Так, колег шановних із Народного фронту показувати не буду, нашу їм рекламу робити. У них і так високі рейтинги. А от нам треба... Аж 2%. Василь, побажай, не бажай нікому зла, бо воно бумерангом подібвернеться. Подякуй і скажи високі рейтинги. Так, хорошо. Он цей наш Безбак Дніпровський. Бачите, один це сидить. Виднопінчук йому заставляє, щоб металургів заставляв, захищав. І правильно робить, тому що металурги – це люди праці і потребують нашої допомоги і підтримки. Яків, я правильно кажу за металургів? Мовчить. Вони всі представники олігархів мовчать. Але для людей багато робить. Хорошо, я думаю, шановні друзі, що хорошо потрошку, трансляції вам хватить уже, будемо готуватися до нових серій. Arrivederci. Дайте я себе покажу красиво. Значить, goodbye і потримай Сергію. Значить, дай Дімі, хай потримав, він знає, як його виключати. Діма, дай я людям скажу пару заключних слів. Дивіться, п'ятниця. Робочий день в парламенті, керівників фракцій немає. А я завжди в п'ятницю тут, і в п'ятницю, і в четвер. Може бути тільки одна причина неявки депутата. Це або хвороба, або на кладбище винесли. Як, на жаль, нещодавно помер наш шановний колега Петро Ванат. Цар йому небесне, був дуже достойна людина, дуже заслужена людина, відомий промисловець, працював разом із Віктором Галасюком в одному комітеті. Нам його дуже не вистачатиме, цього чоловіка. Я хочу побажати вам здоров'я, і ви повинні знати, що радикальна партія – це форпост
вашого захисту тут, всередині парламенту. Бажаю вам успіхів. О, ні-ні, ще секунду. Тетяна Юськова прийшла, я не можу її не показати. Дуже відомий юрист наш, мій адвокат. Коли Кучма мене пресував, вона в мене була адвокатом і захищала мене, за що я Тані вдячний. Я бажаю вам, друзі, успіху і до нових зустрічей. І подумайте секундочку, найдіть хоч одного іншого лідера фракції, який отак буде показувати вам все зсередини. Робіть висновки. Краще Ляшка немає. Чао.